воїнам, афганцям із селища Рогань відтепер є куди прийти вшанувати своїх загиблих побратимів. Народний депутат України Євген Мураєв посприяв, щоб у 26-ту річницю виведення віз Афганістану у селищі відкрили пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Сьогодні ми встановили плиту, весною зробимо благоустройство, ну і плюс ми сьогодні договорились, появиться у ребят своя ветеранська організація і поміщення для неї. Проведем ремонт и будет возможность для встреч. У нас практика, в принципе, во всех моих приемных работают и ветеранские организации Великой Отечественной войны, и общественные организации чернобыльцев, афганцев. Я думаю, что сейчас как никогда нужно собираться вместе. Это подарит какое-то чувство единства, уверенности в завтра. Этого ждали мы 26 лет, вот этого всего. Ну, Евгений Владимирович нам... Мы обратились к нему 11 по-моему, октября. И он нам сделал за свои деньги, поставил нам памятник. Спасибо ему огромное. А у нас, ну, я первый раз, когда увидел, у меня слезы просто навернулись. З великою повагою ставляться до захисників батьківщини та воїнів-інтернаціоналістів і на Зміївщині. Ми по ініціативі афганської організації поставили пам'ятник і назвали вулицю в честь погибшего героя нашего, который уроженец нашего района города Змеева, Качуры. У нас во всех населенных пунктах, вот там, где есть погибшие, установлены за прошедшие годы мемориальные доски на школах, там, где они учились. Дети знают. Дети, наверное, вот я думаю, что учатся на этих подвигах. И дети равняются на этих молодых ребят, которые отдали свои жизни за то, чтобы, наверное, был мир. Сегодня я понимаю, что это очень актуально, потому что в нашей стране идет война, потому что гибнут и мирные люди, гибнут солдаты, гибнут воїни. Воїни-інтернаціоналісти Зміївщини розповідають, що сьогодні зберігають опалене афганським сонцем бойове братство. А вшанування пам'яті загиблих побратимів вважають своїм священним обов'язком. Наш как бы долг, ми пройшли цю війну вместе з ребятами, потеряли много друзей там теж. И мы чтим эту память. И до конца своих дней, сколько мне уже лет прошло, я буду помнить, пока не закрою глаза. И мы были афганцами, и будем. И нас по сегодняшний день, наши даже маджахеды уважают за то, что мы шурави. По телеку пока они просят, шурави, возвращайтесь. Мы дружили, будем дружить. Это наше единое братство. Вже в четверте до річниці виводу радянських військ з Афганістану за ініціативи народного депутата України Євгенія Мураєва в селищі Комсомольське проходить дитячий турнір з тхеквондо «Честь воїна». Розпочавшися як районний, сьогодні турнір вже набув обласного масштабу. Турнир, в частности, была идея, опять же, людей, которые занимаются с помощью Евгения Владимировича, уже четвертый год подряд проходит этот турнир. И вот видите, в какой уровень он уже вырос. Очень замечательно, дети рады. При всем том, что очень жестко. Я удивился, насколько девчонки, пацаны маленькие бьются, получают травмы. Но это все равно замечательно. Это намного лучше, чем то, что сейчас тенденция происходит в обществе. Компьютер, телевизор. И всякая ерунда. Это спорт, это развитие. Я уверен, что эти дети вырастут замечательными людьми. Турнір зібрав понад 200 учасників віком від 5 до 17 років. Всі вони мали нагоду перевірити рівень своєї спортивної майстерності і отримати чудові нагороди. Мені просто подобається отримати медалі. Ні разу не було такого, щоб я не отримав медалі. Спортсмени і учасники турніру «Честь воїна» вдячні Євгенію Володимировичу за підтримку. Вони кажуть, тхеквондо – це вид спорту, який допомагає виховати сильну і впевнену в собі людину. Тхеквондо виховує, мабуть, дисципліну, терпімість, виносливість і, не знаю, мабуть, чесність і благородство. Тхеквондо, в першу чергу, це саморозвитие. Для дітей це вміти тримати себе в руках, не балуватися. І дорога вперед, путь вверх. Війна завжди приносить тільки біди, горе і розрушення. Гибнуть люди, розрушається інфраструктура,
мы экономически отброшены на много-много лет назад. Заканчивать ее надо немедленно. Безусловно, нужно находить компромиссы, нужно урегулировать этот конфликт и заниматься работой. Народний депутат України Євгеній Мураєв запевнив, і надалі підтримуватиме юних спортсменів та сприятиме їх патріотичному вихованню.